У Луцьку невідомі полюють на громадських активістів. Лише за один день у місті сталося два напади. В кращих традиціях вчора у цих балаклавах, в чорних куртках, в темних штанах. Богдан, член Волинської самооборони, кілька днів тому увійшов до складу атестаційної комісії Національної поліції. На чоловіка напали на виході із спортзалу. Один з них спробував нанести тілесні ушкодження з вигуками певними, які стосувалися безпосередньо певних осіб, які проходили атестацію умовно. Ну, це такі натяки умовно були. Напряму пов'язую все-таки з атестаційним процесом, тому що на даний момент проводиться дуже важко йде цей процес. Богдан зумів втекти від нападників, тому майже не постраждав. А ось його колезі по самообороні пощастило куди менше. Сергій Чуріков нині в лікарні. Лише на голову йому наклали 10 швів. У чоловіка сильний струс мозку. На щастя, загрози життю немає. Хворого на даний час має місце ознаки черепно-мозкової травми. Мають місце множинні забійні рани волосистої ділянки голови. Хворому проведена хірургічна обробка даних ран. Травматологом на даний час проходить до обстеження та лікування в умовах стаціонарного відділення. На активіста напали, коли він заходив у під'їзд свого будинку. Зловмисників було троє. Їхніх облич чоловік не розгледів, бо ті також були в балаклавах. Це була така злива, ударів, град ударів. І після цього вони втекли. Втекли, побили мені автомобіль, який так само був запаркований в дворі будинку. У день нападу Сергій організував під стінами Волинської поліції мітинг, вимагаючи забезпечити прозорість роботи атестаційних комісій. Чи була це помста, активіст стверджувати не береться, але переконаний, мотивом злочину стала його громадська діяльність. Залишається тільки громадська робота методом виключення. Обидва напади поліція кваліфікує як хуліганство. Слідство вже має перші успіхи. У під'їзді, де побили Сергія Чурікова, були знайдені ключі від мерседеса бізнес-класу. Зараз це головна зачіпка слідства. По гарячих слідах нами було встановлено цю машину. Ми її на даний час затримали. Встановлено особи, які були в даному транспортному засобі. Там відповідно були посвідчення приналежності їх до відповідних структур. Що за структури, у поліції не конкретизують. Лише кажуть, що це приватні охоронні фірми. Одного з їхніх співробітників оперативники вже доставили у відділок, поки що в якості свідка. Ця особа зранку прийшла забирати даний автомобіль, в даний час проводяться з ним заходи, проводиться допит. Ми вийдемо на слід злочинців досить оперативно, і найближчим часом ми достовірно повідомимо дійсно нападників, їхні мотиви. Напади на активістів були скоєні майже одночасно, але чи пов'язані вони між собою, слідчі поки що не знають. Тому розглядають кілька версій – від громадської діяльності постраждалих і тиску на атестаційні комісії до звичайного зведення рахунків. Кривдникам загрожує 7 років ув'язнення. Звісно ж, якщо їх знайдуть.